проходимо сюди. Це в нас сортувальна. Емердженсі, як по новим стандартам. Сюди з вулиці зразу завозять, тут їх роздівають, розрізають всю одежу, щоб ми могли обдивитися повністю пораненого з ніг до голови. Головна задача як стабілізаційного пункту – це стабілізувати пацієнта. Стабілізувати його, в основному, це компенсувати крововтрату. За 40 хвилин ми повинні стабілізувати хворого і відправити на подальші етапи евакуації. Це операційна при нашому ЛСБ. Сюди привозять з передової вже після надання первинної хірургічної допомоги, ну не лише хірургічної, на полі бою, в окопах. Після цього ми вже як другий етап. Це операційна для самих важких. Дуже рідко, буває, що привозять уже. Час там потрачений. І дуже багато травм, які несумісні з життям. Просто хлопці молоді, і ще запаси в організмі дуже великі. І довозять сюди, а далі ми вже не боги. Стараємося, але всяке буває. Тут вже не було нічого взагалі. І ремонти робили, і все самі. Тобто треба придумати. Ти бачиш приміщення, от нам сказали, оце. Ходимо, вибираємо, тут ми зробимо операційну, тут ми зробимо реанімаційну і так далі. І вже заходиш і міркуєш, де що поставити, щоб було зручно і анестезіологам, і хірургам, і мені, як медсестрі. Все самі. Це вже постійно так. Це ми скільки вже локацій змінили. Возимо з собою ці лахи і свої особисті речі, і операційна складена, і ці шкафи, інструменти, все з собою возимо. Це єдина кімната, де є кран і раковина. Тому тут все. Тут стиралки, тут вже ми вмиваємось, зуби, все. А це в мене так, я мию інструмент. Тобто з операційні я маю прибігти сюди, замочила, промила, висушила і тоді вже все в одній кімнаті. Найскладніші травми – це голова. Ми знаємо, що ми тут нічим допомогти толком не можемо, але нам його треба стабілізувати і живим доставити на подальший етап евакуації. Грудна клітина, живіт, то ми можемо залізти. А з головою складніше. Травматичні ампутації чи доводилося проводити? Дуже багато. Що здається, нижні, верхні? Нижні кінцівки. Верхні кінцівки дуже рідко бувають, а нижні. Це коли йде наступ, міни, в основному розвідчики, штурмовики, що їх привозять всіх з турнікетами, там же ж ніхто нічого не зробить. Там єдине, що можуть наложити турнікет, якусь пов'язочку, хоч якось зупинити кровотечу. Тут ми вже зупиняємо її повністю. Перев'язуємо судини, ампутуємо ті ділянки, які вже не життєздатні. Оце зона, сюди хірурги практично не заходять. Це зона анестезіологів. Їхній ШВЛ-апарат, кисневий концентратор, дефібрилятор, всі ларингоскопи. Що це? Де вона? Це наш стан готовності. Завжди заряджені системи. Лоточки стоять, якщо треба зразу взяв там катетер поставити. Пацієнта привезли. Перше, що забезпечимо, це доступ до вени, для того, щоб можна було вводити ліки, які нам потрібні. Чи це будуть там знеболюючі, чи це будуть там антибіотики, чи кровоспинні будуть. Приймала, таблетка приймала ліки, не допомагає. Пересинення є.
тебе нема поранених, а потім в тебе їх 10-20 одночасно привезли, і тут вступають в дію ті закони там сортування, кому першому надавати допомогу, кому взагалі не надавати допомогу, тут хто може почекати. І це, мабуть, саме складний вибір, який постає. Раніше ти сказав, а як вони взагалі живі ще, і як вони ще спілкуються з нами. Тобто такі випадки, коли є там відірвані руки, відірвані ноги, хлопці залишаються в свідомості, і вони при цьому вони гемодинамічно нестабільні, там вони втратили дуже багато крові. Але вони настільки мотивовані, що вони прям, ви мені там лікар швиденько щось зробіть, там отрізати так відрізайте, а протез поставили, мені повертатися треба. Ну там ще, я ще там орка не вбив жодного. Ми навіть місцевим знеболенням не користуємося. Вони натерпілися там на полі бою, воно явно больно, і їх сюди привозять вже в маленькому больовому шоці, так що ми стараємося їх тут вже безболезненно все проводити. Стараємося навіть мілкі осколки діставати все під внутрівенним там наркозом, щоб їм облегчити це все в подальшому етапі, щоб вони не так нас боялися. Це реанімаційна палата, у нас два поки реанімаційних ліжка. Тут ми робимо і УЗІ, і обстежуємо, і перев'язуємо, і буває, і оперуємо. Тут ми теж робили ампутацію. Загалом найбільше у нас поранень – це осколочні поранення. І якщо це осколочок, який потрапляє просто в м'які тканини, десь рука, нога, навіть там в район торсу, грудної клітини, але він не проникаючий у порожнину, він просто застряє в м'яких тканинах, то це ми робимо так зване ПХО, первинну хірургічну обробку, і по можливості витягуємо цей осколочок, якщо є можливість, якщо у нас він піддається, магнітизується до магніта, то ми ці операції тут, звісно, робимо швидко, один за одним. А такі проникаючі в порожнини, в черевну порожнину, в грудну порожнину, це, звісно, більш важкі поранення, які вже потребують, там один хірург тяжко вже впориться, ми працюємо вдвох, там втрьох в команді. Бувають такі поранення, коли тільки голова страждає, бувають такі, тільки череп, десь влетіло, там вилетіло, і все, вже людина нібито жива, нібито як соціальність вже. Дуже по-різному реагують хлопці на свої поранення. Є такі термінатори умовно, які не піскнуть, хоча відчувають шалений біль, але якось так це сприймають і навіть не просять додаткової анестезії, сидять, терплять і таке інше. Каміни зараз працюють, вона, щоб було постійно тепло в кімнатах, тому що гіпотермія – це то, від чого помирають. Пацієнти полежали, та ще з поранення, то це працює краще любих анестезій. Вони на тепленько лягають, вони зразу розслабляються, засипають. Було і страшно, і різні були емоції, важко сказати таке щось. Дуже важкі пацієнти, їх дуже багато. Треба дуже швидко працювати. Іноді ми отримуємо інформацію, що очікуємо там двох-трьох дуже важких пацієнтів. І буває таке, що поки вони до нас доїжджають, хтось один вже не доїжджає живий. Навіть в цих випадках ми робимо все можливе, реанімаційні мероприятия, все, щоб встановити життєдіяльність. Але, звісно, іноді це не вдається. Це завжди важко. Ввечері, як привезуть, і вони легенькі, то ми їх залишаємо, в нас там є кровать, все це ми нагодуємо, викупаємо, перевдягнемо, у нас все є, одежа, штани, светри, носки, все є, труси, все перевдягаємо. Це кімната, де ми речі зберігаємо, що хлопців перевдягаємо,
я ж кажу, трохи схоже на секонд-хенд, але тут є і новенькі, і просто випрані частенькі. Окремо штани, хлопці, які перевдягаються, санітари, вони чітко знають, де який розмір лежить, де тот саме, от, можна подивитися, воно все складено, все гарненько, там носки, там труси, футболочки. Ви можете бачити, вони після того зеленого вдягають щось рожевеньке, починають посміхатися. Ті, що на трубі, ну, інтубіровані, тих, звичайно, просто загортаємо у термоковдру і відправляємо. Ми не відмовляємо нікому в медичній допомозі. І цивільним, і військовим. Всі, хто до нас звертається, ми всім надаємо допомогу. Крім нас, меддопомогу ви ніде не додаєте. Тільки ми одні залишилися. Ці всі лікарі сімейні, вони всі зараз в евакуації. Всім надаємо медичну допомогу, консультації, медичну допомогу. Всіх цивільних відправляємо те ж саме, якщо вони потребують подальшого лікування в стаціонарних умовах, ми викликаємо швидку цивільну. Якщо у нас нема обстрілів, вони приїжджають. Якщо у нас бойові дії починаються, то відправляємо своїми автомобілями евакуаційними, да, теж і цивільних, і військових, немає значення. Як то багато хто мені каже, ти зробив свій вибір, коли одягнув форму і пішов в військовий лікар. А я вважаю, що це не вибір, це обов'язок, який потрібно виконати кожному. Тут же ж не зіграєш. Тут, чому нам важко там на цивілці? Там кожен грає якусь роль. А ми тут ніхто не граємо. Ну, який є, такий є.